Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 19 600 осіб, танків 732 одиниці, бойових броньованих машин 1946, артилерійських систем 349, РСЗВ 111, засобів ППО 63, літаків 157, гелікоптерів 140, автомобільної техніки 1406. Кораблів катерів 7, цистерн з ПММ 76, БПЛА оперативно-тактичного рівня 124, спеціальної техніки 25, пускових установок ОТРК ТРК 4.